потім крик, а потім гвалт. І плач почули із палат, почули сови. Потім знову не чуть нічого. І в той час скриті клуня зайнялись. І зорі зникли. Хоч би слово, хоч де би голосом із вас. Пани в галі не ворушились, а люди збіглись та дивились, як дим до неба підіймався. Сергій не бачили і не чули, де вона поділась. Думали, на пожарищі небога згоріла. Стоїть село невесело, на горі палати почерніли. Князь хворіє, не здужує стати, а підвести нема кому. Ніхто й не загляне до грішного болящого в будинки погані. Люди трохи учиняли. Господа благають, щоб княжна до їх вернулась. А її немає і не буде вже святої. Де ж вона поділась? У Києві при святому чорниці пострелилася. Блукаючи по Україні, прибився якось вчитель. І в монастир той дівочий, що за пісками на болоті, у лузах самому стоїть. Отам мені розказала стара чорниця новину, що в монастир до них зайшла княжна якась із-за Дніпра, позаторік. Отпочивала, та й Богу душу віддала. Вона була ще молодою і прихорошує собою, на сонці дуже запеклась, та й занедужала. Лежала недовго щось, седмиці стрі. І все до крихтора сказала мені і Ксенії сестрі. І вмерла в нас. І де ходила в яких-то праведних містах, а в нас сердечна опочила. Оце її свята могила. Ще не поставили Христа.